10-та ранку навпроти будівлі обладміністрації зібралися ветерани МВС. Серед них і Галина Слупська. Згадує, за 20 років від помічниці слідчого дослужилася до начальниці слідчого відділу. Я підполковник міліції і я замначальника міліції. Це у мене 3800, а далеко не во всіх 3800. Є і 2100, і 2300. А попробуйте ви просто прокормитися, комуналку заплатити і елементарні болезні, які за 20 років не могли не произойти. Ну, это просто неуважение к нам, как к людям, которые в 90-е годы удержались, потому что уходили массово, зарплат не было. Вимога одна – перерахунок пенсій та дотримання закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. При упраздненні міліції и создании полиции, которая не является правопреемником милиции, пенсионеры милиции были поражены в своих правах. Приняты постановы, которыми отменены надбавки определенные, которые входят в пенсию сегодня тем же полицейским. Надбавки, каже Володимир Куниця, доводиться відстоювати у судах. Наши пенсионеры повыигрывали суды по процентам пенсий. Допустим, заработал 90%, закон о полиции говорит, должна быть 70%. Нам отменили 90%. Суд доказал, что это неправомерно, должны платить 90%. Но сумма, которая долга, она сегодня не компенсируется. Свои вимоги участники акции выклали у листі. Мы примем ваше обращение, зарегистрируем и гарантируем, что оно в ближайшее время попадет вищестоящим органам власти, компетенції яких рішення. Пенсії ветеранам МВС перерахували у 2018-му, кажуть у пенсійному фонді. Доплати колишні правоохоронці отримували поступово до червня 2021-го. З 1 січня 2019 року по 31 грудня 2019 року щомісяця окремою сумою в розмірі 50% підвищення. А починаючи з 1 січня 2020 року ми виплачували 100% суму підвищення. В липні 2021 року пенсіонери МВД отримували чисту пенсію, яка була визначена станом на 1 січня 2018 року. За словами Тетяни Нікітіної, для наступного підвищення потрібна окрема постанова Кабміну. Наразі на Луганщині близько 3000 ветеранів МВС. Анастасія Дашкова, Дмитро Брюх. Новини на Суспільному.